унікальна китайська кераміка, порцелянові статуетки, шарманка рояль та жіночі сумки клачі. Кабінет рідкостей відкрився у художньому музеї. Експонати з музейних фондів, приватних антикварних колекцій та кафедри ПАТ анатомії медичного університету. Значну їх частину на огляд городян виставили вперше. Диковинки бачила моя колега Ростислава Зарубінська. Кунсткамера запрацювала в художньому музеї. Серед експонатів – людські ембріони з патологією. На загальний огляд їх виставили вперше за 10 років, як і решту диковинок, що зазвичай збирають в кабінетах рідкостей. Кунсткамера – це не тільки якісь речі, такі як це, ось цей препарат. Це є і достатньо естетичні речі. Можуть бути картини, може бути книги, тобто унікальні речі. Живопис 18 століття – матриця для виготовлення срібних ікон. Унікальна китайська кераміка 19 століття. З-поміж 300 експонатів – рідкісні предмети з музейного фонду і антикварних приватних колекцій. Навіть цей піднос, клоузане, Китай 19 век, він сам по собі ексклюзивний. Я просто був навіть в Китаї на фабриках, бачив, як воно виготовляється. І фактично мастер робив около 3 місяців один такий експонат. При тому, що всі емалі, вони до обжигу виглядять білими. Там тут тільки додавлення різних окисів металу придає їм цвіт при обжигі. І для того, щоб зробити, скажімо, піднос там, в 8-9 цвітах, це треба було 8-9 разів обжигати. Серед експонатів виставки – перше оригінальне україномовне видання Енеїди Котляревського. Датовано воно 1809 роком. Власне, з цієї книги розпочалася доба нової української літератури. Обкладинка книги не зберіглась, на відміну від сторінок. Подібних раритетів в світі не більше 5, але їхня найбільша цінність – культурна, наголошують спеціалісти. Енеїда Котляревського мене, як, знаєте, викладача, потрясла тим, що вона збереглася до цього часу. Перше. Друге. Є же ж у нас такі любителі красної письменності і слова, що зберегли. І ми можемо привезти сюди студентів, привезти школярів, взагалі сучасне молоде покоління, нову генерацію, яка, може, і не являє сили слова, побачить. Зберігається до цих пір. Хаотична експозиція унікальних речей – спеціальний проект художнього музею. Частина предметів до цього ще жодного разу не виставлялась. Ростислава Зарубінська, Володимир Хірявенко, телеканал «Віта».